Вітаю, шановні телеглядачі! Це Микола Воловик і програма Hello Body. Сьогодні, як я вам і обіцяв, я вам покажу гімнастику Сурья Намаскар та потім, як стояти на цвяхах. Ви, мабуть, вже всі прийняли холодний душ та випили склянку зеленого чаю, тож ми можемо починати. Сурья Намаскар. Стаємо. Ноги разом. Робимо вдих та витягуємось догори. З видихом робимо прогиб. Потім вдих. Руки донизу. Ліву ногу ставимо назад. Та з видихом якомога нижче намагаємось опустити таз. Руки від полу не відриваємо. При цьому робимо прогиб грудною клітиною. Видих. Потім ставимо праву ногу назад. Вдих. З видихом опускаємось донизу. Намагайтесь не лягати на пол. Бути трішки-трішки над ним. Вдих. Знайома нам собака до голови. Видих. Собака донизу. Вдих. Ставимо ліву ногу вперед. Задня нога, коліна на полу. Руки на пальцях біля передньої. Це був вдих. З видихом робимо прогиб та опускаємо таз якомога нижче. Потім підтягуємо задню ногу. Вдих. І притягуємо тіло до ног. Видих. Робимо те саме на другу ногу. Намагаємось робити це, дуже прив'язуючись до дихання. Вдих. Потягнулись. Видих, прогиб. Вдих, руки вниз, права нога назад. Видих, прогиб, таз донизу. Видих, планка, ліва нога назад. Видих, вниз. Вдих, собака догори. Видих, собака донизу. Вдих, права нога вперед, заднє коліно на полу. Видих, прогиб. Таз донизу. Вдих, підтягнули задню ногу. Видих, підтягнули тіло до ног. Тепер друга фаза. Трішки важча. Вдих, тягнемось догори. Видих, робимо прогиб. Вдих, міняємо замок. Потягнулись догори. Видих, робимо прогиб з таким замком. Вдих, руки до себе. Ліва нога назад. Ось така стійка. Таз на рівні з коліном. Задня нога якомога рівніша. Вдих, потягнулись догори. Видих, робимо прогиб. Вдих, поміняли замок. Видих, робимо прогиб. Вдих, планка. Видих, вниз. Вдих, собака догори. Видих, собака донизу. Вдих, ліва нога вперед, руки догори. Видих, прогиб. Вдих, замок. Видих. Підтягнули задню ногу, вдих. Підтягуємо тіло до ног, видих. І на другу ногу теж саме. Вдих, потягнулись. Видих, прогиб. Вдих, замок. Видих, прогиб. Руки до себе. Вдих, права нога назад. Ручки вверх. Видих, прогиб. Замок.
прогиб. Вдих. Планка. Вдих донизу. Видих. Вдих, собака, догори. Видих, собака, донизу. Вдих, права нога вперед, руки догори. Видих. Вдих, замок. Видих. І завершуємо. Вдих, задню ногу підтягнули. Видих, підтягнули себе до ног. Ось цей невеличкий цикл допоможе вам дуже швидко прокинутись, дуже гарно підготувати ваше тіло до навантажень цього дня. А зараз я хочу показати вам один дуже цікавий момент з мого ранку. Це стояння на цвяхах. Ось в мене є такі дуже привабливі дві дощечки. В них дуже багато цвяхів. Для чого я це роблю? По-перше, це може підняти рівень моєї енергії. Чому? Тому що на наших стопах дуже багато нервових закінчень. Та коли ми стоїмо на цвяхах, вони всі дуже-дуже сильно активуються. Тож ми повинні спочатку настроїтись, подумати про те, що ми хочемо, як ми хочемо цього досягти. І у цьому настрої стати на цвяхи. Я роблю настройку. Роблю вдих. Думаю про те, що я хочу досягнути. Та стаю на цвяхи. Дуже повільно, тому що вони дуже гострі. Спочатку я відчуваю трішки болю. Потім він проходить. І десь через секунд 40-50 він починає посилюватись. І от тут найважливіше – терпіти, терпіти, терпіти. Цвяхи не завдадуть ніякої шкоди ногам. Але мозок, він починає панікувати, він починає казати мені: все, стоп, досить, пора з них сходити. І коли я глибоко дишу, коли я намагаюсь настроїтись, коли я намагаюсь опанувати свій мозок, саме тут, твориться магія. Поступово біль починає стихати. Можливо, це буде через хвилину, дві, три, можливо, 15. Але треба достояти до того моменту, коли біль стихне повністю. Як ви бачите, нічого, ніякої крові на ногах немає. Цього разу я вам показав гімнастику Сурья Намаскар. Спробуйте зробити її. Якщо вам подобається, ви можете робити її кожен день, або через день, увечері, або зранку. Як вам бажається, як ви себе краще почуваєте. Вам найголовніше треба просто робити. Якщо ви вже почали, то далі справа піде. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Це програма Hello Body. Я Микола Воловик. До зустрічі!